Вітаю, друзі, я з України. Сорт Пітербренд, неперевершений, неперевершений. Сьогодні, я казала, да, 27 травня 23-го року. І відкрився, ще є один бутончик, лише молодий кущик після поділу. Але ось відкриваються ще бутончики. І ось ця квіточка відкрила сама перша. Тішусь, дуже тішусь, коли телефон правильно передає кольора. От зараз, так як я бачу, хоча тут і сонечко воно засвітлює, то я іноді, знаєте, знімаю, навіть не бачу, що я знімаю. Ну так от орієнтуюсь, тому вже не ображайтеся, якщо там десь щось буде не так. Але так от, як я бачу, то мені здається, колір правильний. Бордовий, такий насичений, настільки він глибокий, я б сказала, навіть глибокий колір, що просто вражає. Дуже-дуже гарно. Колись я обов'язково собі наділю. Залишу собі по два кущика, одні будуть в мене на поділ, а одні я не буду чіпати, не буду ділити. Я хочу, щоб в мене наросли великі кущі і милуватись цією красою, так як вона має бути. Щоб були крупні квіти, так як вони мають бути по сорту. Але дописую, телефон перегрівся і відключився. Але кожного року так от собі планую, знаєте, і роблю так, і так і роблю. Відсаджую собі по два, іноді навіть по три куща одного сорта лишаю, і все продаю, лишаю собі по одному. Ну так виходить, але так хочеться дійсно милуватися цією красою, такою, як вона є, щоб побачити всі сортові якості, тому що ну, зараз це я вже бачила, так, цвітіння, потім ділила, тобто тільки я побачила цвітіння, впевнила, що це все по сорту, побачила дуже гарні квіти, і ділю, ну, замовлення є, і, ну, мені приємно, що і замовлення є, і приємно ділитись такою красою, що не тільки в мене ростуть, але хочеться, звісно, і собі теж, щоб було гарно, дуже. Але, в принципі, ну, я ж кажу, по ідеї, то я і не бачила їх, в справді, які вони мають бути, в справжній їхній красі. Тобто я їм не даю дорости до того стану, коли б вони були повністю, як це сказати, так як їх задумали, так як їх створили, з усіма їхніми там відмінностями, їх та розмір, це ж також важливо, розмір кущика, і висота, і завширшки, які як тримають квіти, коли вони вже великі. Ну, хоча це, в принципі, одразу видно, що квіти тримає чи не тримає. Але хочеться саме милуватись ось цими дивовижними, неперевершеними квітами, коли вони розквітають, верніше, вже на великому дорослому кущі, в якого є сила, міць. І тоді вони теж себе показують в повній красі. Але знову ж таки, це ж не тому, що посадив і все, і вже не ділиш, і вони щороку будуть такі великі. Ні, звісно, півонії треба оновлювати поділом, тому що якщо кущ дуже багато років росте, його не ділили, то може піти зворотній процес, квіти можуть стати більш мілкими. Ну, тому тут так теж, років, я думаю, 5, і треба ділити. Знаєте, я хочу зараз підійти і, можливо, навіть відірву квіточку, щоб порівняти, поки вона квітує. Мені здається, що в мене два кущика Пітербренда. Я не пам'ятаю, щоб я тут садила його.
можливо, це інший. Шкода. Так шкода відривати квіточку, але я так і зроблю для того, щоб поки вони. Ого! Поки вони квітнуть, для того, щоб порівняти. Мені треба порівняти обов'язково, щоб знати. Так. Це один сорт. Треба підписати собі. Я, видно, коли розсаджувала, ти ж забуваєшся теж. Багато пересаджувала, оце ж і собі лишала. І десь, можливо, корінчик залишився, і він виріс. І неможливо. Я згадала, в мене коли були тільки-тільки, я півонії купила, самі-самі перші, я садила, ну дійсно. Тепер в мене будуть сюрпризи по всій клумбі. Вони в мене росли по-іншому. Тобто я їх висаджувала зовсім в інших місцях. І тепер я думаю, що в мене будуть то там, то там вилазити квіти. Отже, це також Peter Brand. Все, в мене вже є два своїх кущика. Ура, ура! Головне тепер восени його не продати, слухайте. Треба підписати. Клас, ну дуже гарний. Ось така краса, друзі. Все, пока! Вітаю, друзі! Сьогодні 28 травня. Ще одна квіточка розпускається, півонії Peter Brand. І ці квіточки, ось ця сама перша, що я зараз показую, вона розпустилась, виходить, це вже третій день вона квітує. Подивіться, як вона сильно прям вивернулась, розкрилась і показала свою серединку. Я таке обожнюю, прям обожнюю. Надзвичайний сорт, насичений такий, прям ух! Така кров, знаєте? Дуже-дуже мені подобається. Багато є півоній з таким відтінком кольорів. Ну, я колись купила саме цей і не пошкодувала. Peter Brand завершує своє цвітіння. І зараз він не менш прекрасний, ніж був. Все, пока!